12 грудня на календарі в ефірі програма «Час». Для вас працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску розповімо про наступне. Сесія Мукачівської районної ради – питання та рішення. Вбивство на АЗС. Судові засідання тривають. Круглий стіл до Дня прав людини – важливі питання. Чемпіонат України з більярду – урочисте відкриття. Кабінет міністрів починає тестувати мобільний додаток «Дія». Прем'єр-міністр Олексій Гончарук та віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомили, що 11-16 грудня Мінцифри прийматиме заявки від усіх охочих на тестування бета-версії мобільного додатку. Водії зможуть використовувати цифрові документи замість пластикових. В Україні 9,5 мільйонів громадян мають водійське посвідчення. Проте оцифровані фото мають лише 2,5 мільйони водіїв. І це було однією з головних проблем, з якими ми стикнулися під час роботи над проектом. Проте ми знайшли вирішення проблеми. За згодою особи, цифрове посвідчення підтягуватиметься з демографічного реєстру, тож загалом 6 мільйонів українців матимуть можливість отримати цифрові водійські документи. Наповнення реєстрів фото забезпечить високий рівень захисту сервісу, сказав Федоров. У листопаді міністр розповідав, що уряд планує спочатку запровадити електронні водійські права та технічні паспорти, а згодом і паспорти громадянина України. У залі Мукачівської районної ради депутати зібралися на 19-й сесії 7-го скликання. На засіданні обговорили зміни до бюджету на 2019 рік, затвердили проект рішення щодо районного бюджету на майбутній рік. Також на сесії повідомили про звільнення із посади начальниці управління освіти у зв'язку з негативною оцінкою роботи чиновниці. Більше у наступному сюжеті. Сьогодні відбулося засідання 19-ї сесії 7-го скликання Мукачівської районної ради. Традиційно депутати розпочали зібрання з Державного гімну України. Також за хорошою традицією на сесії привітали іменинників та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Почесними грамотами та подяками нагородили депутатів за вагомий внесок у розвиток громад. Чехан Євген Євгенович, депутат Мукачівської районної ради свого скликання. На порядок денний винесли 7 питань. Серед них затвердження фінансового плану на 2020 рік, комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мукачівського району», Мукачівської районної ради та внесення змін до рішення районної ради від 20 грудня 2018 року про районний бюджет на 2019 рік. Рівно 4 мільйони ми отримували і постанову Кабінету міністрів ці кошти зняти з нас, крім Станова. Крім Станова, там було у нас 490 тисяч, а остальні всі, тобто це і Лучка, Горонда, Верхній Коропець і Форнош 500 тисяч. Постанова Кабміну є, тому ми змушені відповідно до цих пропозицій ці кошти повернути від себе з бюджету. Також на сесії Мукачівської районної ради було повідомлено про звільнення начальниці управління освіти, молоді та спорту Світлани Кишелі. Відповідне розпорядження було підписано 9 грудня поточного року. Андрієм Андрійовичем Данканичем підписано розпорядження про звільнення давно очікуваного нами рішення. Сесія приймала два рази, знаєте, рішення про звільнення у начальника управління освіти Кишеля Світлани Іванівни. Є вже розпорядження. Їй виставлена щорічна негативна оцінка за роботу за цей 2019 рік. Після цього перейшли до основного питання, а саме затвердження проекту рішення про районний бюджет на 2020 рік. Обсяг ресурсів районного бюджету на 2020 рік прогнозується в сумі 502 мільйона гривень. Обсяг надходжень загального фонду – 484 мільйона 241 тисяча гривень. Обсяг надходжень спеціального фонду – 17 мільйонів 759 тисяч гривень. По загальному фонду Мукачівський район у 2020 році отримає базову дотацію з державного бюджету – 103 мільйона 725 тисяч гривень. Освітню субвенцію з державного бюджету – 240 мільйонів 657,2 тисячі гривень. Цифра
досить такі, ну, я би не сказав, що вони хороші, але рік ми закрили, тобто 2020 рік, у нас всі статті закриті нормально, є висновок фінансового управління обласної адміністрації, що все розподілено правильно і захищені статті і так далі, і так далі. Таким чином депутати рішення ухвалили і майже одноголосно підтримали усі питання, які були винесені на розгляд сесії. 11 грудня голова Закарпатської облдержадміністрації Ігор Бондаренко представив нового голову Іршавської РДА. Відповідно до розпорядження президента України Володимира Зеленського номер 439/2019 РП, ним став Віктор Васильович Товстий. Вітаючи нового очільника району з призначенням голова ОДА, побажав йому успіхів, натхнення, плідної та результативної праці. У своєму виступі новопризначений голова РДА Віктор Товстий подякував за виявлену довіру, висловив свою готовність працювати задля розвитку Іршавського району і зазначив, що тільки спільними зусиллями ми можемо зробити ті великі звершення, які на нас покладено, і разом іти до чудового майбутнього, до розвитку нашого краю. Працівники митного поста Ужгород Закарпатської митниці Держмитслужби припинили незаконне ввезення в Україну нового одягу, взуття, ременів та сумок іноземного виробництва відомих брендів. Товар був прихований у вантажівці, яка згідно із поданими до митного контролю документами переміщувала макулатуру із Словаччини в Україну. Митники виявили товари завдяки комплексу пошуково-аналітичних заходів, зокрема аналізу задекларованих вагових параметрів вантажу. Наразі здійснюється огляд вантажу та документування правопорушення. 22-річний українець запропонував хабар, аби провести через кордон товари, не сплачуючи мито. Як повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону, водій «Мерседес», який повертався із Угорщини додому через КПП «Вилок», спробував провести через кордон товари комерційного призначення. Так, аби уникнути поглибленого огляду свого авто, 22-річний водій запропонував прикордонному наряду хабар у розмірі 800 гривень. Військовослужбовець від неправомірної вигоди відмовився, натомість викликав полісменів. Наразі горе водію загрожує кримінальна відповідальність, передбачена частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. У Мукачівському прикордонному загоні з нагоди Дня прав людини відбулася зустріч у форматі круглого столу представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області із керівництвом Мукачівського та Чопського прикордонних загонів. Більше про захід знають наші журналісти. День прав людини щорічно відзначають 10 грудня. З цієї нагоди в Мукачівському прикордонному загоні пройшла зустріч у форматі круглого столу представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області з керівництвом Мукачівського та Чопського прикордонних загонів. На заході йшлося про дотримання прав військовослужбовців цих відомств. Ми і перевіряємо по результатам моніторингу права військовослужбовців. Це тих, хто у вас працює. Тобто, це стосується і грошового забезпечення військовослужбовців, це стосується і продовольчого забезпечення, це стосується створення належних умов для виконання військовослужбовців своїх посадових обов'язків та покладених вами на них завдань. В ході зустрічі представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області назвала прикордонникам питання, на які треба звернути увагу задля повного забезпечення дотримання прав військовослужбовців і які невдовзі перевірять без попередження, навідавшись у загін ще раз. Перше – це матеріальне, грошове, інші види забезпечення у визначеному Кабінетом міністрів України обсязі за отримання допомоги на вирішення соціально-побутових питань у наступному році, там, 2020-му. Далі – заборгованість з виплати військовослужбовцям об'єктів моніторингу добових коштів, витрат на проживання та проїзд. Далі – виплата індексації грошового забезпечення. Як запевнили, у прикордонному загоні до всіх рекомендацій та зауважень дослухаються. Дотриманням законних прав та свобод громадян України, в тому числі, які проходять службу у нас на військовій службі строковій. І не тільки строковій, у нас є військовослужбовці за контрактом. Відповідно, ми готові до співпраці, як командир Мукачівського загону, запевняю вас на нормальну, плідну роботу в цьому напрямку. Ще одним питанням зустрічі, звичайно ж, стало дотримання прав людей в пунктах тимчасового перебування. Прикордонники продемонстрували журналістам умови, в яких утримують нелегальних мігрантів, які намагалися потрапити до ЄС. Коли ці особи затримуються, найчастіше всього вони затримуються без документів. І для встановлення їх особи необхідно пройти певні процедури.
На цей час вказані особи поміщаються ось такі от пункти тимчасового перебування осіб, де передбачені окремі кімнати для чоловіків, для жінок, для жінок, які затримуються з дітьми. В Мукачівському прикордонному загоні пункт тимчасового тримання розрахований на 16 осіб. Тут є все необхідне для їхнього перебування. Їжа, одяг, взуття, медикаменти, засоби гігієни і спеціально облаштовані кухня, душова, вбиральня, місце для прогулянок тощо. Термін їхнього проживання тут – до тижня. Найчастіше це 3 дні, протягом яких прикордонники отримують всю необхідну інформацію, і наступним місцем їхнього утримання стає пункт тимчасового перебування іноземців. А далі частину видворять. Рішення про видворення приймається, ну, якщо брати в процентному відношенні, то в 60%. Решта, у нас дуже багато людей перебувають, які затримані після написання заяви про набуття статусу або додаткового захисту, і вони тоді рішенням суду затримуються до завершення процедури. Поміщаються в ПТПІ. У нас Волинь, Чернігів, Одеса, Миколаїв. За 9 місяців 2019 року в Україні затримали 2060 незаконних мігрантів, з яких 830 – за спробу незаконного перетину кордону, понад 1000 – за порушення правил перебування. Нашу країну вони розглядають здебільшого як транзитну зону. Автомобіль «Дейволанос», якого раніше бачили на місці злочину, берегівські правоохоронці зупинили 9 грудня на вулиці Мужайській. Як повідомляють у берегівському відділі поліції, під час перевірки автівки правоохоронці встановили, що водій та пасажир зупиненого авто причетні до злочину. Працівники сектору реагування патрульної поліції, які зупинили авто, на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Під час огляду автомобіля при свідках у салоні виявлено верхній одяг, де в кишені були грошові кошти купюрами номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 та 100 гривень. На загальну суму 4745 гривень. Під переднім правим сидінням металеву фомку, на задньому сидінні чорні шерстяні рукавички, шапку та карнавальну маску чорного кольору. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Киянин і двоє закарпатців відібрали в іноземців готівку і мобільні телефони, а потім незаконно утримували їх декілька днів у підвалі, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Процесуальним прокурором Перечинського відділу Ужгородської місцевої прокуратури погоджено підозру 3 чоловікам у розбої та незаконному позбавленні волі групи осіб, у тому числі 2 малолітніх хлопчиків. Один з підозрюваних – депутат місцевої селищної ради, двоє інших – мешканці Києва та Закарпаття. До правоохоронців звернувся громадянин Таджикистану, який повідомив, що його та іншу сім'ю з 4 осіб незаконно утримували у підвальному приміщенні у селищі міського типу Великий Березний. Перед цим, погрожуючи зброєю, у них відібрали значні суми готівки, мобільні телефони та інші цінності. У ході скоординованої спецоперації правоохоронцями проведено 7 обшуків на території міста Києва, Великоберезнянського та Перечинського районів. Виявлено та вилучено автомобіль, на якому перевозили іноземців, зброю, складні ножі, газові балончики, кайданки, готівку, банківські картки та інше. Крім того, виявлено замуроване підвальне приміщення, де, зі слів потерпілих, їх незаконно утримували упродовж декількох днів. Дії підозрюваних кваліфіковані за частиною 2 статті 146, частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Вчора, 11 грудня, у Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання розгляду судової справи вбивства на АЗС у Мукачеві. Цього разу суд розглядав знаряддя вбивства. Які питання виникли у сторони захисту обвинувачених щодо оформлення речових доказів, дізнаєтеся за мить. На черговому засіданні у Мукачівському міськрайонному суді у справі вбивства 20-річного Сергія Спечинського було розглянуто речові докази. З'ясували сторони захисту, що конкретно вони хочуть побачити з речових доказів. Ці речові докази в наявності можемо переходити до засідання. Оглядаючи докази, на пакуваннях деяких з них не була вказана дата і час їх вилучення, а також одне із знарядь вбивства не було запаковане у експертний пакет. Це викликало додаткові питання у сторони захисту. Також адвокати обвинувачених зауважили про неналежне оформлення протоколу, адже ім'я спеціаліста, який брав участь у зборі доказів, не було внесено у документ. Коли вилучений цей молоток? Це перше. Ми побачили пакет, яким був, в який був поміщений молоток з місця події. Тобто ми бачимо, що тут слідчий Попович, якого в протоколі огляду немає. Павлович. Спеціаліст Павлович. Звертаю увагу, що відсутній пакет, який був упакований на місці злочину. Протокол огляду зазначено додатком до чого конкретно молоток є, коли він вилучений. Це додаток до протоколу. Крім того, там прямо зазначено, що він упакований в коробку. Який саме експертний пакет, я не знаю, оскільки молоток направлявся на
експертизу ДНК, а все, що направляється на ДНК, в такі пакети, як ви хочете, не пакується по той причині, що флора просто закривається. За клопотанням сторони захисту вирішили доповнити слідство допитом слідчого Михайла Віщака, що брав участь у складанні протоколу, та спеціаліста Василя Павловича, ім'я якого не записали у документі. Чому ви не писали спеціаліста? Протокол повинен до місця. Якщо він з вами брав участь і проводив упакування предмету. Погляд місця події тривав тривалий час, була зимня пора. Проводилося то багато часу цей огляд. Пакети підписуються відразу, коли упаковуються, а десь може або забули. Було подано клопотання про необхідність повторного допиту свідка Мотринець, який, ймовірно, наразі перебуває за кордоном. Прошу вас направити до Державної прикордонної служби. Ну, це суд може зробити для того, щоб отримати інформацію. Судом вирішено продовжити тримання під вартою обвинувачених ще на 60 діб, попри вимогу сторони захисту змінити запобіжний захід на домашній арешт. Керуючись статтями 331, 372, 376 КПК України, суд постановив продовжити строк тримання під вартою по 8 лютого 2020 року включно. Суд постановив судове засідання відкласти на 27 грудня 2019 року на 10 годину ранку для проведення додаткового допиту. Правоохоронці встановлять місце знаходження 14-річного мукачівця В'ячеслава Луце. 11 грудня о 21.12 до правоохоронців Мукачева звернувся 42-річний місцевий мешканець. Чоловік розповів, що його 14-річний син В'ячеслав Луца близько 11-ї години вийшов із школи, проте додому не повернувся. Прикмети зниклого: зріст 165 см, худорлявої тілобудови, волосся темне. Був одягнутий у чорну куртку, сині джинси, чорну шапку, чорні чоботи. Правоохоронці звертаються до всіх, кому відома будь-яка інформація про місце перебування хлопця, із проханням повідомити про це на лінію 102. Папа Франциск зустрівся із паломниками з Мукачівської греко-католицької єпархії та закарпатськими єпископами Міланом Шашіком та Нілом Лущаком. Як повідомляє сайт Ватикану, закарпатські вірники вранці 11 грудня до базиліки Святого Петра у Римі на подячну прощу з нагоди 30-річчя виходу греко-католицької церкви з підпілля. Папа Франциск підкреслив, Мукачівська церква є матір'ю багатьох мучеників, які власною кров'ю засвідчили вірність Христові та католицькій церкві. Зокрема, глава католицької церкви, згадуючи про блаженого священомученика Теодора Ромжу, який у найтемніші моменти історії зумів з євангельською мудрістю і невтомною відвагою провадити Божий люд за прикладом Христа, доброго пастиря, аж до віддання власного життя за овець. Хочу також згадати ваших предків, дідусів та бабусі, батьків та матерів, які у потаємності своїх домівок і часто під спостереженням ворожого режиму, ризикуючи власною свободою та життям, передали науку Христової правди та подали красномовне свідчення міцної, живої та католицької віри майбутнім поколінням, представниками яких ви є. Додав святіший Франциск. Наостанок папа передав вітання усім найдорожчим закарпатцям, а перш за все дітям, хворим та страждаючим. Чемпіонат України з більярду серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату стартував в Ужгороді 11 грудня. Протягом трьох днів більярдисти із різних куточків країни боротимуться за першість. Проте захід не тільки має вагоме значення у спорті, адже останні 6 років не проводився взагалі. А ще для людей з фізичними вадами це спосіб відчути себе повноцінними, гарно провести час та поспілкуватися. Урочисте відкриття змагань не оминули й наші журналісти, тож детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату з 12 регіонів країни приїхали в Ужгород, аби взяти участь у чемпіонаті України з більярду. 6 років такого рівня турнір не організовували. Тому це важлива подія для більярдистів, а для людей з фізичними вадами – дещо більше, ніж змагання. У мене пальці погано працюють, у мене свій кій, тут такі кріплення є, отакі кріплення, і я так його цепляю і граю. Ну, так виходить нібито. Ця гра – це частина мого життя, мені це дуже подобається. А такі чемпіонати – це спосіб себе проявити якось. Та, ну, хочеться перемогти. Це дуже хороший стимул, оскільки люди з фізичними вадами в основному сидять, будемо казати, вдома. І завдячуючи таким змаганням, таким турнірам, люди мають можливість зустрітися, поспілкуватися, прийняти участь. Це хороший такий, знаєте, спортивний такий і психологічний, і фізичний стряска така для людей із певною, як кажуть, такою проблемою. Покорили у свій час Гороговеру.
Так що за моїми плечами дуже багато, як кажуть, досягнень у спорті. І я цим пишаюся. Мені приємно, що я можу бути прикладом для інших таких людей. Нема такої можливості ходити на тренувках. Тому то бензин дорогий, то знається, на нашій пенсії так далеко не підеш. Але дуже подобається, дуже важливо, бо часто нікуди не виходимо, а частіше сидимо вдома. А так для нас це є розвага. Благодарна цим людям, які от так стараються для нас організувати такі удобства. Спортсмени вишикувалися у шеренгу, звучить гімн України. Почесні гості промовляють вітальні слова. Так урочисто відкривали чемпіонат у одному з більярдних клубів Ужгорода. Розробляємо певні програми для того, щоб розвивати цей напрямок спорту і залучати якомога частіше вас до не лише такого рівня змагань, а й інших. Ви на 100% є прикладом для молоді. Тому, яким чином треба рухатися, якої мети треба досягати. Я щиро вдячний, що вони порушуєте нашу традицію, яка вже ведеться роками, що проводимо тут це мероприятие. Спасибі вам за вашу мужність, за те, що ви в собі знайшли сили прийти сюди, нанести візит. Бажаю вам успіху в даному спорті, в житті. І дай вам Бог всіх благ земних, щастя, здоров'я, всіх успіхів. Протягом 3 днів з 11 по 13 грудня за першість змагатимуться майже півсотні спортсменів. Організатори також подбали про проживання і харчування більярдистів. Це є офіційний чемпіонат України по більярду. Різновид – це руський більярд, підвид – американка, тобто до 8 забитих шарів. 20 чоловік на візках. 19 стоячих і 7 дівчат. З них 4 на візках, 3 стоячі. Проводяться по групам, потім четвертьфінали, полуфінали і фінали. Визначаємо переможців. Вид спорту досить популярний для цієї категорії людей, тому що він дає можливість себе відчути повноцінним. На жаль, він не є паралімпійським видом спорту, то він трошечку якби не має такої великої уваги, як інший спорт. Для цих людей лишнього разу поспілкуватися, прийняти участь в таких заходах – це дуже важливо. У п'ятницю 13 грудня переможців урочисто нагородять. Передбачено кубки і медалі у 4 категоріях – на візках і стоячі чоловіки та жінки. Ужгород увійшов у топ-10 найбезпечніших міст в Україні. У темну пору доби найбезпечніше у своєму місті себе відчувають хмельничани, а ось найстрашніше живеться херсонцям. На це вказують дані, отримані під час опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Так, у Хмельницькому, йдучи додому в темний час доби, себе відчувають у повній безпеці 48% респондентів, ще 20% скоріше у безпеці. Протилежна ситуація у Херсоні. Там лише 15% опитаних відчувають себе у безпеці у темну пору доби. Столиця теж пасе за. У повній безпеці у Києві себе почувають лише 23% жителів. Київ займає 5-те місце із кінця рейтингу. Згідно рейтингу, видно, що Ужгород займає 9-те місце. Близько 10 тисяч тонн побутових відходів було вивезено із річки Тиса в Угорщині. В основному це пластик, який був відсортований та буде частково перероблений. До речі, чимало його потрапляє в річку на території України. Ця акція здійснюється вперше у тристоронній співпраці між громадськими організаціями, владою та компаніями. Пластик та інше сміття накопичився вище за течією греблі у містечку Кішкоре. Відходи охопили територію 17 тисяч квадратних метрів на 3-метрову глибину. Працівники управління водних ресурсів працювали у 12-годинну зміну, щоб перевести зібране сміття на 200-тонну баржу. Це приблизно вдвічі перевищує звичайну кількість, яка надходить із весняними паводками. Разом до мистецьких звершень. Саме під таким гаслом крокують до мистецьких вершин вже 55 років поспіль художники творчого об'єднання «Митець Верховини». З нагоди ювілею у Хустській картинній галереї відбулася тематична виставка. Більше у сюжеті далі. «55 років мистецьких досягнень, творчого зростання та виховання нових плеяд талановитих художників. Все це про творче об'єднання «Митець Верховини». Днями тематична виставка робіт художників у Хустській картинній галереї стала майданчиком для відзначення круглої дати.
Сьогодні ми відкриваємо юбілейну виставку, так як цей рік у нас юбілейний, 55 років з дня створення народного творчого об'єднання «Митець Верховини». Коли створилося ми об'єднання, воно не мало звання народної. Звання народної ми отримали років 23, по-моєму, назад. Але зараз воно так називається. І представлені практично всі члени об'єднання, за винятком, хто не зміг або за другими причинами. Є живопис, різнобарвні, є графіка, різноманітні техніки, різні жанри. Тобто, як ви бачите, виставка дуже різнобарвна, дуже красива, дуже емоційна. І я думаю, що Костян і всіх гостів міста ми порадуємо своєю творчістю. Величезну роль у житті кожного художника відіграла участь у творчому об'єднанні, адже тут знайшли один одного товариші, колеги та друзі. Об'єднання з 64-го року, а в 63-му році я закінчив художнє училище в Ужгороді. Дістав диплом і прийшов на роботу в Куст. І перша виставка тут була, і на той виставці у мене було 8 робіт. Осінню мене забрали в армію, а на другий рік вже створилося об'єднання. Но керівник у об'єднанні основні були Юра Герц, Наташа Герц, то така сім'я художників, плюс мій батько Іван Васильович, Малюгін був такий художник у Хусті, потім Іван Калинич. Оце група Андрій Кедора. Він працював у будинку культури. І то була основна група, яка створила цей. Ну, до них приєдналися вже художники, котрі це то. І з того почалося. Я вже коли вернувся з армії, через 3 роки, вже було об'єднання. Важливу роль у творчості кожного художника відіграє і участь у пленерах, виставках чи конференціях. Так, голова творчого об'єднання «Митець Верховини» нещодавно відвідав Францію. Художник, творець іде на пленер, він там вдосконалює себе, він там має, одержує емоції, знайомиться з людьми, знайомиться з новими техніками, може передає якийсь свій опит. І так виходить вліст більшості людей. В Західній Європі трохи зовсім друга тенденція і в живопису, і в ковальство. Я поїхав в Францію на ковальський фестиваль. Ми там представляли Україну і робили невеличку таку скульптуру українку з металу, яку ми подарували для того міста і для їхнього. Арцютек називається містечко, таке місто ковалів. І я думаю, вони були раді, ми були довольні, всі були задоволені і поїздкою, і роботою, і всім. Проанонсував Валерій Дьордяк і участь у найближчому також міжнародному пленері. Я виїжджаю в Австрію, в місто Штайр, де буде вже не кузнечний пленер, а буде пленер по холодній зброї. І ми теж будемо ковати там меч. Колективна робота, будемо ковати меч по проєкту. Загалом урочистості до 55-річчя творчого об'єднання пройшли на високому рівні. І всі художники відзначили, що 55 – це тільки початок для великої мистецької родини під назвою «Митець Верховини». Таким повідомленням я завершую випуск. Завтра дивіться про таке. Історичний соляний шлях. Проект відновлення. Ювілейний шоу-концерт Степана Гіги. Вітання народному артисту. Для вас працювала Каріна Риган. Бажаю лише позитивних новин та хорошого настрою. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.